Неодноразово на стрімах ви мене запитували, як навчити собаку команді Зайка. Тож починаємо. Все, що нам потрібно, це така сумка для лакомства. В ній лакомство, в моєму випадку це сухий корм. І обов'язково має бути любимий предмет вашої собаки. У мене ось такий м'ячик, Беті його дуже сильно любить. Це потрібно для того, щоб після виконаної команди ви могли підкріпити або ж кормом, або ж м'ячем даний навик. Ми можемо напрацьовувати двома способами. Перший – це з використанням сухого корма, другий – це з використанням м'яча. Тут ви маєте вже особисто дивитися по своїй собаці, на що в неї більше мотивації. І так, розпочинаємо з корма. Перше, що ви робите, всаджуєте собаку, стаєте навпроти неї, я це буду показувати зі сторони. Беремо сухий корм і підносимо собаці до носа. Підносимо і руку відводимо назад. Відводимо. І з цього положення ми її продовжуємо годувати. Годуємо. Оп. Собачка поїла, вона може там сісти, або ж лягти, або просто побігти. Щоб ви розуміли, коли ви заводите руку собачки за голову, якщо вона, наприклад, не хоче там сідати на задні лапки, ви можете в цей момент допомогти їй і підштовхнути рукою в груди. Тільки вона лакомство з'їла, ви закінчуєте виконання команди і відправляєте собачку гуляти. І даний навик повторюєте на протязі тижня, а то й 2 тижнів. Все залежить від того, як часто ви будете займатися. В день ви можете позайматися і 1 раз, 2, 3 рази. 2-3 підходи таких зробили, підкріпили свою собачку лакомством або м'ячом і все, відправляєте її гуляти. І так, спосіб номер 2, він нічим не відрізняється, окрім того, що ви замість корма берете саме м'яч. Тому що є такі собаки, які не пищевики і їм на їжу просто все рівно. А, наприклад, за рахунок м'ячика вони готові на все. Так само беремо м'ячик, заводимо собачці за голову і при цьому допомагаємо своєю лівою або ж правою рукою і придавлюємо собаку в грудку. Тільки вона відірвала лапки, в цей момент ми викидаємо собачки м'яч. Повторюємо знову. М'ячик заводимо за голову. У Бетіки цей навик напрацьований до автоматизму, тому вона зараз ось сіла сама. Сядь. Повторюємо ще раз. Беремо м'ячик. Беремо м'ячик, заводимо за голову і при цьому придавлюємо в грудку. Тільки сіла, зразу м'яч викидається. Ну і в принципі на цьому все. Це вся необхідна інформація, яка вам потрібна саме для того, щоб навчити свою собаку команді Зайка. Немає нічого складного, трішки нервів, трішки терпіння і у вас обов'язково все вийде. Звісно, за один день ви це все не напрацюєте, але якщо активно попрацюєте на протязі тижня, ви побачите дуже крутий результат. Тому, якщо тобі це відео сподобалося, обов'язково поділися ним в соціальних мережах, постав лайк і обов'язково напиши комент. І, можливо, надалі я буду знімати подібні навчальні відео саме для господарів і їхніх собак.